Камерон, мінський процес потрібно перезавантажити. Колишній прем'єр-міністр Великої Британії, 2010-2016, Девід Камерон вважає, що мінський процес наразі не працює, його потрібно перезавантажити. Про це він заявив на 14-тій щорічній зустрічі Ялтинської європейської стратегії, ЄС, повідомляє прес-служба форуму. Британія і Америка дуже важливу роль відіграли в тому, щоб у скрутні часи допомогти Україні. Як розвиватимуться події далі? Мінськ не працює. Ми маємо перезапустити мінський процес, необхідно досягти відведення важкого озброєння, повернути Україні контроль над українсько-російським кордоном, зазначив екс-прем'єр Великої Британії. Камерон додав, що попри поширену думку, після проведення референдуму щодо виходу Великої Британії зі складу Європейського Союзу, активність міжурядових контактів Великої Британії з Україною зросла. Якщо ми візьмемо Україну, то після проведення референдуму по Брексіт, було більше зустрічей на міністерському рівні, більше допомоги Україні від Британії, підсумував Камерон. Нагадаємо, в Києві відкрилася 14-я щорічна зустріч Ялтинської міжнародної стратегії, ЄС, чи став світ новим? І що це значить для України? Пленарне засідання ЄС відкрилося 15 вересня, дискусію учасників конференції буде модерувати президент Ради із зовнішньої політики Річард Хаас. Дивіться також, ЄС 2017-14 я щорічна зустріч Ялтинської європейської стратегії. Онлайн-трансляція. За матеріалами сайту news.gr.com.